Віднині жодного поділу на технарів та гуманітарів. Українці запустили проект, який об'єднує інтерактивні техніки вивчення науки та приємний процес читання. Експерти на платформі BookMeans діляться науковими відеоекспериментами та тематичними добірками книжок, що допомагають краще пізнавати наукові явища. Тож чому технарі і гуманітарії мають йти не паралельно, а пліч-опліч? Подробиці далі. Нам необхідний банан. Нам необхідний миючий засіб, спирт, сіль, вода і декілька скляночок та ситечко для того, щоб можна було все це добре відфільтрувати. Популяризувати STEM освіту, природничі і технічні науки в Україні почали співробітники Інституту Гьоте спільно з дитячими науковими студіями. Також в інституті спільно з форумом видавців вирішили поєднати науку і читання. Мені здається, що в Україні саме ці синергії між гуманітарним сектором і технічним сектором, STEM-сектором, вони досить погано розвинуті. Да? Але тим не менш ми можемо казати, що дійсно в нас STEM-центр і взагалі мейкерське середовище, воно дуже потужно розвинуто. Можливо, навіть краще, ніж в Німеччині. Да? І в нас дійсно є дуже великий потенціал. Ідея об'єднання – головна ідея проєкту BookMeans. Діти, які займаються робототехнікою, програмуванням, сайенсом, вони не дуже залучені до читання, тому що їм, власне, більше подобається працювати руками, їм подобаються речі, які стосуються саме науки, і вони менше зацікавлені якраз читанням художньої літератури. Засновниця дитячих наукових студій додає, що часто дітям, які цікавляться технікою, важче формулювати свої думки і говорити про свої ідеї. Вони можуть боятися публічного простору та роботи у команді. Хлопці ж і дівчата, які багато читають, можуть навіть не знати про те, як працюють найпростіші винаходи. Тому у межах проєкту дуже цікаво спостерігати, як ці світи поєднуються. Так сталося, що ці два світи вони майже не перетинаються, вони відбуваються, їх розвиток відбувається чи не паралельно. І дуже багато тих, хто займається промоцією читання, літератури, не володіють знаннями чи компетенціями для того, щоб працювати з дітьми з якимись науковими дослідами та експериментами. На сайті проєкту BookMeans українські видавництва розміщують свої книги, що пов'язані з природничими науками, математикою та інформатикою. А STEM-центри, у свою чергу, розміщують відео зі своїми дослідами та експериментами, які можна відтворити вдома. Саме під час карантину багато педагогів зіштовхнулися з проблемою браку якісного освітнього українськомовного контенту. Там дуже багато є різноманітних джерел, які можна використовувати і вчителям, і бібліотекам, і батькам, які з дітьми вдома там на карантині залишилися, і підліткам, тобто будь-кому, хто цікавиться сучасною освітою для дітей будь-якого віку, можуть там для себе знайти корисну інформацію. Засновниці проєкту стверджують, що сучасні бібліотеки мають стати майданчиком для українських розробників і взагалі бути середовищем, де люди знаходитимуть відповіді на будь-яке запитання. Взагалі для бібліотек це дуже доступний такий, дуже доступний матеріал. Да, бо бібліотеки так чи інакше, вони мають робити цю інтеракцію з дітьми. Да, і от саме ці мінт-теми або STEM-теми на початковому рівні, да, вони для молодшого віку, вони для бібліотек є дуже доступні. Бо цю можна взяти фактично будь-яку книжку, да, попросити дитину поділитися з власними спостереженнями, ось, і розвинути на тлі цієї книжки цілу історію. Усі причетні до створення проєкту переконані, що поєднання STEM освіти і читання розвиває логічне мислення і стимулює власне розуміння сучасної науки. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда» тут.